Сьогодні в Красноармійській центральній лікарні трудиться більше 600 медпрацівників. І останнім часом спеціалісти тут частенько міняються. Многі люди не витримують нагрузки, тим більше зараз, коли кількість ранених, так сказати, інших травм усилилась, увеличилась. Проблема з середнім медичним персоналом, з медсестрами. Ну, а проблема, которая у нас существовала, можно сказать, до военных действий, она сохранилась, это нехватка, в первую очередь, неонатологов, детских реаніматологів. Наші лікарі, неонатологи, нині трудяться в прямому сенсі за двох. І це при тому, що пацієнтками Красноармійського пологового будинку все частіше стають вагітні зони АТО. І у багатьох із них спостерігаються ускладнення. Нестача кадрів позначається і на графіку роботи. Неонатолог повинен будь-якої миті приїхати до лікарні, а від тяжкохворих малят інколи не відходять по кілька діб. В нашем роддоме должно быть 4 врача-неонатолога для того, чтобы обеспечить круглосуточный пост и круглосуточное пребывание врача в стационаре. На данный момент нас всего 2 врача. В роддом это такое заведение, в котором в любой момент понадобится реанимация, понадобится срочная помощь. Також у Красноармійській центральній районній лікарні вже 2 роки немає інфекціоніста. Проблемним залишається і питання з черговими лікарями. Після реформування галузі до чергувань залучають навіть вузьких спеціалістів, зокрема невропатологів. В Красноармійській лікарні сподіваються, що хтось із медиків дефіцитного для нас профілю, які зараз полишають зону АТО, захоче працювати у нашому місті. Был серьезный настрой, собирались мы взять к себе детского реаниматолога, и вопрос был в жилье, как сказать, наша власть нашла способ, предоставляла им внешнее, так сказать, временное жилье, но люди предпочли областный центр Запорожья, например. А оскільки медсестер, які прибули з територій, де ведуться бойові дії, вже працюють у лікарні нашого міста, зокрема в акушерському відділенні. В нашем отделении работают 2 медсестры не на полный рабочий день из зоны АТО, из Синоватского роддома, из Центра охраны материнства и детства, медсестра реанимационного отделения. Девочки с опытом, девочки, знающие свое дело, и это очень приятно, что с нашей нехваткой кадров хорошо медсестра на вес золота. На жаль, медиків, які приїжджають до Красноармійська, наприклад, з Донецька, не звільнившись там з роботи, тут можуть працевлаштувати лише на півставки, за сумісництвом. Юридичний бік цього питання зовсім не вирішений.